Аби об'єднати зусилля та краще співпрацювати, Івано-Франківське управління Держпраці та обласний центр зайнятості підписали меморандум про співробітництво. Керівники обидвох установ розповідають, що налагодили спільну діяльність вже давно, а задокументували дружбу для того, аби посилити відповідальність та взаємодію. У майбутньому управління Держпраці в Івано-Франківській області планує налагодити партнерські стосунки з іншими прикарпатськими організаціями. Працюємо в одному форматі, інспекція праці зовсім в іншому форматі. Наша служба на сьогоднішній день має можливість надати нашим роботодавцям, ті, які створюють нові робочі місця, ті, які легально оформляють своїх працівників, якусь допомогу. Чи то відшкодування йде на соціальну внеску, чи то стажування на робочому місці. Тому така тісна співпраця з інспекції праці на сьогоднішній день важлива. Ми маємо такі угоди підписані з податковою, з пенсійним, з міліцією, з іншими органами центральної виконавчої влади, з фондами. Бо тому що питання нелегальної зайнятості, так, сьогодні є архіважливим і не тільки там в органів центральної влади, але фактично в органів місцевого самоврядування. Бо легальна зайнятість – це в першу чергу ті податки, які сплачуються до бюджетів.